Украинская армия – единственный гарант независимости и безопасности Украины. Об этом на заседании СНБО заявил президент Петр Порошенко. На собрании обсуждали финансирование ВСУ. По словам главы государства, на сектор обороны необходимо выделить чуть более 5% ВВП. И кроме этого, Порошенко распорядился обеспечить украинских военных на Донбассе новым вооружением. Все, что мы бачили на військовом параде, в том числе и в качестве исследовательских зразков, має негайно надійти в війська. Інакше це все показуха. Інакше це усього не потрібно. Дійсно кажуть, на другого партнера надійся, але спирайся на власні сили. І я окремо наголошую, українська армія є гарантом української незалежності. Ми звикли раніше говорити, що Будапештський меморандум є гарантом, інше. Ні. Ми виправляємо ці підходи.